Президент України Петро Порошенко з офіційним візитом в Італії. Лідери двох держав обговорили питання безпеки, співпраці в енергетичній та сфері сільського господарства. Італійці передали українським лікарням першу частину гуманітарної допомоги. Вкрай необхідні апарати гемодіалізу та аудіометри. Заручилась Україна і підтримкою Італії у сфері оборони, боротьби з корупцією та в євроінтеграції. У Римі вкотре наголосили на важливості виконання мінських домовленостей. Допоки вони не будуть виконані повністю, італійський парламент рекомендуватиме своєму уряду подовжити санкції проти Росії. Україна має тверду, надійну і послідовну підтримку з боку Італії. І щодо питання security, тобто безпеки і оборони, чітко наголошувалося на тому, що Італія чітко стоїть на принципах необхідності повної імплементації Мінських угод.